ми рухаємося далі. Блокада вантажівок на кордоні з Польщею триває. Вже тиждень українські водії заблоковані в чергах по обидва боки кордону. На одному із пунктів пропуску у Львівській області перебуває наш колега Олег Янко, який з нами вже на прямому зв'язку. Олеже, вітаємо. Розкажи, будь ласка, яка ситуація? Що кажуть водії? Вітаю, колеги. Насправді ситуація незадовільна, я би так сказав, оскільки рух по обидва боки кордону фактично є заблокованим. Зараз ми перебуваємо на пункті пропуску Раваруська, і ось, власне, це один з тих пунктів пропуску, де поляки блокують як в'їзд, так і виїзд з України. Хочу сказати одразу, що водії незадоволені такою блокадою, оскільки вони вже кілька днів живуть фактично в черзі на кордоні, вони вже тут і готують їсти, і просто ночують тут, скаржаться на антисанітарію, на те, що немає фактично умов для проживання. Хочу сказати, що водії роблять так, що фактично, якщо, наприклад, ось пункт пропуску Раваруська та Краківець у Львівській області заблоковані, то вони обирають інші пункти пропуску, до прикладу, Шагині. Але ситуація така, що зараз на в'їзд в Україну на пункті пропуску Раваруська, тобто позаду мене, по той бік кордону, на в'їзд в Україну 600 вантажівок приблизно стоїть, на Краківці 500 та на Шагині, який не заблокований, 1300 вантажівок. Щодо того, що як хочуть проблему вирішувати, то вже сьогодні ініціювали зустріч на кордоні з польською стороною, і, власне, українське міністерство хоче вирішити цю проблему. А щодо того, яка ситуація на самому кордоні, зараз послухаємо прикордонників. Вантажівки перетинають державний кордон одна або дві за годину. Немає обмежень щодо пропуску гуманітарної допомоги, палива, вантажівок, які перевозять небезпечні вантажі та вантажі військового характеру. У зв'язку з цим з боку суміжної держави вже утворилися значні черги з вантажівок, зокрема перед пунктами пропуску Краківець та Раваруська у бік України очікує 500 та 600 вантажних транспортних засобів. Також нагадаю, що поляки ініціювали свій страйк з 6 листопада, тобто сьогодні фактично тиждень, як вони оголосили блокаду кордону. Зараз ситуація така, що в годину приїжджає приблизно 3 фури. Раніше цей показник значно був вищий, оскільки за добу приїжджало близько 600 фур. Зараз цей показник впав майже в кілька десятків разів. Зараз приїжджають фактично 20-30 фур за добу. Поляки вимагають того, щоб українцям відновили дозволи, як це було раніше, тобто до 2022 року. І нагадаю, що тоді українцям видавали близько 200 тисяч дозволів на рік. А в червні 2022 року стався так званий вантажний безвіз для вантажівок. І, власне, ці дозволи скасували. І зараз поляки блокують, оскільки відчувають конкуренцію з боку українських перевізників. Будемо стежити за цією ситуацією надалі. І далі передаю вам слово, колеги. Олег Янко з кордону з Польщею зараз був з нами на прямому зв'язку. Бачиш, Олеже, у мене немає знайомих ті, хто керують фурами, але є волонтери, і вони теж стоять, наскільки мені відомо, там в загальній черзі за те, щоб виїхати, закупити автівки потрібні для кордону, і теж переживають цю ситуацію. Але ми сьогодні очікуємо на результати проби розблокувати кордон, бо Україна і Польща проведуть зустріч. Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури України на кордоні саме мають провести переговори з представниками польської сторони з розблокування пунктів пропуску. І ми сподіваємося, ти теж будеш мати першу інформацію після цих переговорів і повідомиш нам в ефір національного марафону про наслідки.